Доброго дня, шановні читачі сайту «Обозрівателі». Ми розпочинаємо пряму трансляцію прес-конференції «Обозрівателі» на тему «Опозиція в сесійній залі і на вулиці. Революція триває». Сьогодні в нашій прес-конференції бере участь політичний експерт Володимир Цибулько та директор школи політичної аналітики Національного університету Києво-Могилянська академія Олексій Гарень. Доброго дня. Як ви знаєте, сьогодні трапились досить цікаві знакові події під Верховною Радою України. Сьогодні з 9-ї години під парламентом почали збиратись опозиційні сили. Опозиційний мітинг, який у своєму максимумі досяг кількості 5 тисяч осіб. Отже, головна вимога – це рішення Верховної Ради України щодо призначення київських виборів 2 червня цього року. Отже, сьогодні ми поговоримо про те, яке перше враження ваше від цієї акції опозиції. Перші враження, будь ласка. Мені здається, що опозиція сформувала більш-менш зрозумілий киянам пакет пропозицій, і кияни, помноживши на всякі погодні катаклізми, своє невдоволення владою, все-таки зібралися і вийшли. Ну, але це швидше імітаційний мітинг, тобто все-таки людського терпіння ще вистачає, і це терпіння експлуатують в свій спосіб як і влада, так і опозиція. Ну, я погоджуюся з тим, що опозиція достатньо внятно, да, сформулювала свою вимогу, тому що вимога в даному випадку абсолютно зрозуміла. Проведення виборів в Києві нема місцевого самоврядування, нема обраного мера більше року. Ясно, що це абсолютно неправова ситуація. І ми також бачимо ситуацію, коли партія влади затягує вирішення цього питання, знову ж таки, з абсолютно зрозумілих причин, бо їм ці вибори невигідні, ані мера, ані в Київраду. Тому я б сказав, що тут є моральна перевага. Є моральна перевага опозиції. Я думаю, що проблема якраз, проблема навіть не полягає в тому, хто буде кандидатом, за кого зрештою проголосують кияни, там, хороший господарник Попов, поганий, хто там буде висунути. Є принцип, так? Тобто в Києві немає місцевого самоврядування, немає обраного мера. І тому вибори мають бути проведені, незалежно від того, у кого які на це є розрахунки. Тому, знову ж таки, ця вимога, вона є абсолютно збалансована. Я був там, да, щоб подивитися на власні очі, що ж відбувається. Мене найбільше вразило, бо я чую виступи опозиціонерів, а паралельно, значить, де хтось там щось російською мовою там виступає, де якась музика. Значить, я йду, і виявляється, що там прямо біля стін уже Верховної Ради, їх туди пустили, там встановили такий, встановили динаміки, і ведучі, значить, щось вони там проголошують гасла, що ми за ЄС, ми за європейський вибір, і потім іде просто музика. Ну там було і російською, і українською. Значить, там виходили, значить, виходили якісь люди, казали, що ви ж за європейську інтеграцію. Так, ми за ЄС, ми за ЄС. Потім знову музика. Тобто воно, звичайно, справляло враження. Ви знаєте, я от згадую... Ну, музика не Володимирський Централ. Уже добре, так? Воно мені нагадало якраз от, десь 89-й, 90-й рік, коли почалися перші демократичні мітинги, і комуністи, ну тоді правляча партія, вони прагнули щось влаштувати контр. І все воно було таке недолуге, таке придумане, таке штучне. І оце мені дуже-дуже це нагадало, розумієте, що... Ну, насправді є суттєва різниця, в чому інструментарій той самий, а епоха на дворі зовсім інша. Тоді в радянські часи чому масові мітинги були? Тому що якісну інформацію, чиюсь позицію із джерел інформаційних не можна було виудити. А тепер інформаційний простір, в принципі, ну, скажімо, диверсифікований. І будь-яку інформацію, яка тебе тривожить. Ну так, тоді ми приходили отримати листівки. Ми йшли шукали, да, шукати, значить, правду листівки, там. Сам видав, а тут зараз виступи, правду це було, знайти. Тобто були виступи так, нові. Ну це цікаво, да, що дійсно інформаційно тоді мітинги використовували. Так. Вони мали цю інформаційну функцію. А зараз ця форма збереглася. Але ця форма, вона, ну,
ну, коли змінюється епоха, а форма та сама використовується, вона карикатуризується. І ну, цей інструментарій водіння натовпів по вулицях, він, ну як, він справедливий і корисний до певної міри. Наприклад, от опозиція, троє лідерів виводять людей, ну, на своїх канонічних територіях, так би мовити, в переважно в містах центральної і західної України. Виходять справді, ну, досить чисельні. До мене підходили люди, кажуть, ми з Харкова, значить, ну, на русском язикі приходили. Як вони нас грають? Поки що почалося там. Так само Радянський Союз почав валитися не з національних рухів. Він почав валитись із робітничих рухів, із страйку шахтарів. Паралельно. Але більшою загрозою, ніж націоналісти, виявилися на той час шахтарі, ну, незалежні профспілки. Тому потім націоналісти, звичайно, що перехопили на реальних гаслах. А поки люди озиралися на соціальну справедливість, от зараз та ж сама ситуація. Люди виходять, тому що вони проти ну, тих правил, які нав'язує влада. Але люди разом з тим виходять і дивляться, що всі ці мітинги – це все одно не боротьба із режимом, так би мовити, а це паралельно ще й кастинг серед трьох лідерів на головного лідера, на головного кандидата в президенти. А коли це, ну, коли задач ставиться кілька одночасно, то, як правило, стратегічна лінія розмивається. От всі акції протестні, які відбувалися, вони до певної міри, ну, принаймні, як працювали медіа сприймали протест людей проти влади, як само собою зрозуміле, але акцент у висвітленні чомусь робився весь час на тому, що це змагання трьох між собою. А це вже тому, що і медіа якби в цьому зацікавлені, щоб подати, да? Тобто їм потрібно подати цю якби конкурентність. Ну так, бо є стереотип, опозиція проти влади – це вже стереотип, і читачу це вже не цікаво, бо само собою зрозуміло. Але коли оці акценти, не, ну, все одно за будь-яких обставин, висвітлюючи ну, політичну боротьбу, треба завжди висвітлювати контекст. А не сприймати контекст, як само собою зрозуміле для всіх. Ні, ну, Володя, просто да, ми ж маємо розуміти, що якби питання тобто є суперечності, є конкурентність, абсолютно зрозуміло, да, але ж ми маємо ще розуміти і що вони підживлюються, так? І є пряме завдання відповідно це показувати і по головних телеканалах, тобто все це. Якби представники трьох політсил не давали це приводів для підживлення, то нічого б не було. Ну, тут ще один момент, значить, я просто хочу, тут на справді питання в акцентах, так? Mm-hmm. Тобто ми, я думаю, в цілому погоджуємо. Значить, вичерпаність мітингів, так? Наскільки вони вичерпані чи не вичерпані, на які вони можуть дати результат і ефективність. Ну, знову ж таки, можна привести паралель з тим, що відбувалося в Україні після касетного скандалу, так? Україна без Кучми і повстань України тоді було, да? 2001-2002 рік. Значить, були теж демонстрації, начебто вони створювалися там фронти, порятунку там і так далі, і начебто це нічим не закінчилося, так? Але я думаю, що це був такий підготовчий момент, якби проходили і чомусь вчилися. На той момент навчилися. Тобто, наприклад, навчилися тому, що коли акція переростає в насильницьку, воно працює проти опозиції. Ми дуже добре пам'ятаємо ці події. А це в Білорусі, да, березні 2002 року, коли у НАУНСО пішли на силові акції, це було одразу спрацювало проти опозиції. По-друге, тоді, власне, поставали певні структури. Тому, якщо ми говоримо зараз, да, ці мітинги, вони не є дуже аж такими, значить, масштабними чи чисельними. Але, я думаю, тут питання в тому полягає, якщо це опозиція використає для того, щоб
формувати структури на місцях, для того, щоб координувати дії, для того, то тоді це, власне, буде та наробка, яка потім, яка потім вистрілить. В полі формується взаємодія. Яка тобто потім це як інструмент для, скажімо... І тому, до речі, я просто хотів, я перепрошую, хотів би ще сказати, що коли ми говоримо конкуренція між опозицією, яка є, да, і ми це знаємо, да, і це і в заявах лідерів присутні, але, знову ж таки, давайте все-таки та координація, яка була на парламентських виборах, це був крок вперед. Так, це був крок. Нова якість. Те, що вони зараз втрьох, значить, ну, там то Кличко з'явився, то не з'явився, то... але все-таки якби вони поки що координують свою дію. Тобто ми можемо говорити, що ця координація, вона зараз відбувається. Чи вона збережеться, чи владі вдасться її, значить, розбити. Це тут уже якби це виклики для опозиції. Я би сказав, що основним викликом для опозиції є те, що ні Свобода, ні Батьківщина, ну, Свобода до певної міри, а Батьківщина не є зростаючим трендом. Тобто це те, що йде з базару. Свобода до певної міри консервується, а така, ну, незрозуміла поведінка Кличка пояснимо тим зростаючим трендом. Тобто Кличко – це та фігура, яка може підбирати голоси регіоналів на сході, в центрі, ну, на сході в основному. І це єдиний із опозиціонерів, хто може справді просунутися на схід так досить впевнено і результативно. Але до чого я хотів повернути? Якщо риторика опозиції формується виключно на авторитаризмі влади, на авторитарному режимі, то я б хотів би звернути всіх до досвіду Польщі і до, скажімо так, поборювання авторитарних режимів в Центральній Європі. Мало мати синхронність дій, узгодженість дій, чисельність структур, потрібно мати креатив, потрібно мати дуже вишукану, вміти формувати вишукану гру, коли режим, як ведмідь, напорюється на рогатину через, ну, якусь креативну ідею опозиції. Я б хотів би, наприклад, повернути, бо ми всі говоримо про помаранчевий формат, то я б хотів би нагадати про 80-ті роки в Польщі і помаранчеву альтернативу, коли це до певної міри така креативна, ледь не панківська ідея, але вона фактично підривала режим не через лобове протистояння стінку на стінку, хоча треба вміти сформувати стінка на стінку. Але справжній підрив віри в потенціал режиму відбувається через креативні ходи. А от креативного такого потенціалу в опозиції на сьогоднішній день немає. Немає потенціалу революційного такого, ну, польового досвіду. Вони свідомо свого часу усунули Стецьківа і Філенка, і фактично обнулений і Олесь Доній. Тим більше, що людей з польовим досвідом, таких як у Наунсо, вони навіть не бачать в колі потенційних союзників. Мені здається, що принциповою помилкою опозиції є те, що опозиція грає по правилах і по сценаріях влади. Все, що хоче отримати на виході влада, опозиція грає другим номером. По суті, до певної міри це пояснюється тим, що лідери опозиції вважають, що час працює на них і час з'їсть режим, як терміт вигризе зсередини. Але я вважаю, що коли влада буде креативніша, ніж опозиція, то таке протистояння буде нагадувати, ну, наприклад, більшовицьку Росію, коли частина видавлених білогвардійців казали, ну, цей режим швидко впаде, але він простояв 70 років. Березовський, який зробив Путіна царем всієї Росії, теж казав, він, ну, ще там рік-другий, але Путін нічого не загрожує. Тому мені здається, що, по суті, опозиція своєю неталановитістю і експлуатацією наїжджених формул, вона забезпечує
довге життя такій владі. І єдиним джерелом демонтажу такої влади може бути конфлікт в самій такій владі. Дякую. Багато думок і багато, значить, я би сказав, таких закликів до креативності, так, опозиції. Закликів до креативності опозиції. Ну, з цим можна погодитися, да? Просто мені здається, що тут, розумієте, щоб ми не оцінюючи дії влади, опозиції, щоб ми ані там, значить, не впадали в якісь, скажімо, крайнощі. Я думаю, що навіть якщо ми говоримо про владу, то вона маневрує, так? Тобто вона шукає якісь шляхи. Ну, от вона шукає шляхи, які можуть легітимізувати її дії. От, скажімо, з тими самими виборами в Києві. Тобто, знову ж таки, ну, якби абсолютно зрозуміло, що це недемократичний шлях, так, але вони шукають якісь юридичні зачіпки для того, щоб через Конституційний суд прийняти рішення, скажімо, щоб зробити мінімальну поступку, там провести вибори мера, інше відкласти до 2015 року. Тобто вони якби це роблять, вони намагаються якби. Не пускай і народ надурить, і суспільство надурить теж. А якщо не надурить, а сформувати правила пакту певного? По Києву. Попередня київська влада провалювала підготовку до Євро в Києві. Прийшов Попов адміністративними методами, ну, витягнув Євро. Євро відбулося, ми всі горді з того. Здавалося б, що київська громада може після цього укладати з Поповим і його командою своєрідний пакт. Що от ви робите те, а ми вас політично підтримуємо. І не минуло кілька місяців після, ну, скажімо, підстав для створення цього пакту, і на виборах до Верховної Ради кияни голосували зовсім не так, якби, що могло. Ну, я думаю, що пакт це все-таки занадто сильно сказано. Я думаю, що просто влада розраховувала на те, щоб якось якимись діями підняти авторитет, ну, сформувати репутацію як господарника, говорити про якийсь пакт. Я думаю, навіть це занадто. Я вважаю, що, наприклад, владі, ну, партії регіонів вдалося сформувати на певних територіях отакі правила укладення певних пактів. Я б сказав, не пакт, а правила гри. Вони хочуть нав'язати свої правила гри. Це символічний обмін. Люди отримують певні дивіденди від влади регіонів, ну, партії регіонів на певних територіях. Чому зберігається їхній ядерний електорат? Тому що ці правила гри до певної міри влаштовують, наприклад, соціально незахищених, пенсіонерів, які старанно голосують за нього. Я думаю, що вже це працівників великих трудових колективів. І на сході вже не задовольняє, просто ні, не задовольняє, думаю, тут проблема. Тому що фінансів таких, як в Росії, де такий пакт був сформований, українська влада копіює до певної міри правила гри російські. Ні, я думаю, що соціально-економічна вже якби критика влади і режиму, вона наростає повсюдно. Інша річ, тут виникає питання, куди ці голоси розчарованих можуть піти. І це отут уже дійсно виклик, скажімо, тобто за рахунок цього пішли голоси комуністам, за рахунок цього, значить, скажімо, падає, да, і свободи, в тому числі і на сході, там, і Кличка, значить, рейти. Але питання в тому, чи зможе якби опозиція в цілому скористатися цим трендом, чи Янукович все-таки залишиться поганим, але своїм для Донбасу. Оця дилема, я думаю, вона ще лишається. Тобто, все-таки, я розумію, про що це обмін послугами, так, політологія так, називається. Так. Це не те, що там пакти. Ну, символічний обмін. Пакти для мене, скажімо, пакти еліт, да, ми говоримо пакти еліт. А тут обміни, але ресурсів немає. Дякую. Пане Володимире, я перепрошую. Ви раніше сказали про те, що інструментарій той самий, а часи вже інші. Отже, інструментарій мітингів сьогодні застарів. Правильно, на вашу думку? Який може бути новий інструментарій? Я думаю, що крім мітингів є інша польова форма, тобто форма мобілізації, коли утворюються такі
фактично загони самооборони, які без, без, ну, це яка функція таких загонів? Правової самооборони, скажімо так. Так, ну, так, ну, це та, така яка форма. Яка їхня функція? Ну, автономний спротив – це фактично мобілізація таких квартальних комітетів, тобто локальний захист інтересів групи місцевої, локальної групи. Так. Тобто оце такі, наприклад, квартальний комітет, там, ну, оці форми, вони не апробовані досі. Чи там, ну, якийсь загін правопорядку, який до певної міри, ну, буде помічником міліції, з іншого боку, жорстким критиком міліції, і, а в випадку чую альтернативною міліцією. Є такий інструментарій. Далі, є інструментарій, треба подивитись на структуру протестів, які відбувалися взагалі за минулі півтора року. Політична складова в цих протестах, а особливо організаторів з боку політичних сил цих протестів, ну, це була, може, десята частина. Тобто, наприклад, депутатський мандат від опозиції не завжди був пропонований профспілкам чи об'єднанням підприємців як інструмент їхнього захисту чи лобійський. Тому, власне, і оця недовіра серед таких кластерів своєрідних, профспілок, об'єднань підприємців, якихось, ну, громадських рухів, вона не аж така висока. І консолідовано, подивімося, наприклад, консолідовано «Батьківщина» захищала тільки Юлію Тимошенко, де по кілька десятків мандатів збиралося, ну, депутатів, їхали там в тюрму. Навіть уже захист Луценка, це вже там, ну, по суті, інтерес лише його дружини там, і кількох ближчих людей, ну, які психологічно десь сумісні. А далі, не говорячи вже про інших, чи захист Запорожця, наприклад, який там, ну, вчинив до певної міри самосуд, але вся громада повстала, що він вчинив певну справедливість по відношенню до громади, що міліція там гнобила цю громаду, міліціонер. Тому зараз от цей інструментарій, до речі, не вповну використовує влада. І не виключено, що от якщо по бюджетних процесах зараз представники партії регіонів на місцях жорстко критикують центральну владу, ну, включно з там з мером Лук'янченком, мером Донецька, ну, іншими, то я не виключаю, що частина політиків від регіоналів переключиться на ті самі методи. Тоді інструментарій опозиції буде зовсім обнулений, тому що як і опозиція, так і влада будуть оцим кластерам опору пропонувати однаково свої послуги. Ну, юридичні, правові, там, лобійські. І тоді інструментарій опозиції ще більше зменшиться. Але в чому ще друга небезпека? Небезпека в тому, що опозиція в парламентській боротьбі може не помітити тої межі, коли їхня боротьба із регіоналами в парламенті перетвориться в боротьбу нанайських хлопчиків, а життя буде іншим. Тобто вони товчуться в своєму спортзалі, а люди живуть, мільйони людей живуть і за іншими правилами, з іншими цінностями. І це все буде, ну, таким паноптикумом, на який люди дивитимуться, як, ну, ну, добре, ну, вони собі воюють, ну, добре, їм, скажімо, майновий ценз дозволяє там роками сидіти, гристися і не бідувати. А нам треба боротися за свою копійку, і оце... Ну, поки що, Володя, поки що цього не відбувається. Я думаю, але критики... цю межу дуже, ну, є, да, але... легко не помітити. Тобто, я думаю, да, між я... похміллям і алкоголізмом дуже непомітна межа. Ну, це якщо кожен знає свою міру і під хороший запис. Батько міру знає, але випити її не може. Я думаю, Володя, тобто я дивлюся, настрої в суспільстві радикалізуються, насправді, так? Тобто незадоволення тим, що відбувається, колосальне. І я думаю, що поки що те, що робить опозиція, от, в тому числі, скажімо, «Свобода», я думаю, що вони дуже вдало якраз це виходять за межі, скажімо, там, національних своїх гасел, етнонаціональних, і висувають соціально-економічні гасла. Воно
сприймається, так? Воно сприймається. Значить, інша річ, що дійсно, розумієте, тут далі важливо, щоб воно все, тобто поки що я думаю, воно сприймалося громадською думкою, блокування за персональну кнопку і так далі, воно сприймалося. Інша річ, от як це буде далі, так? От тому що тут дійсно є небезпека, щоб, розумієте, щоб ці, скажімо, блокування, вони не стали перманентними і щоб, власне, влада не втягувала опозицію в ці блокування, провокуючи її, так? А це легко зробити, тому що насправді, ну, тобто, знову ж таки, достатньо там сказати там фашисти чи щось таке, чи демонстративно виступати російською мовою, і, значить, одразу якби маркери включаються. А владі це може бути потрібно, так? Тобто, не працюючий парламент. А для чого їх працюючий парламент? Тобто, і легко звелити на опозицію. Тому, скажімо, коли я прочитав, що от не буде виборів в Києві, ми будемо блокувати парламент, ну, от я не знаю, так? Тобто, тут треба думати, тому що з одного боку, да, це потрібно, з іншого боку, значить, що втягнутися знову в блокування, потім треба шукати шляхи виходу з цього, значить, блокування. Тобто все одно треба, щоб парламент якось працював, бо це для опозиції майданчик. Це ми розуміємо, але є ж інший фактор. Наприклад, до цих, ну, ці вибори за такою системою, в принципі, до певної міри мали шанс повернути довіру до парламенту як до інституції суспільної взагалі. Але ж весь інструментарій, який застосований в стінах парламенту, вся ця боротьба з блокадами, вона не повертає репутації парламенту взагалі. Значить, ну, в населення, в виборця, в громадянина складається думка, що цей інститут – це, ну, такий апендицит, який паразитарний. Ну, да, ну, цю думку, слава Богу, да, всі президенти вцілювали. Ні, так, і намагалися нав'язати цією або іншою мірою. Подивимося іншу сторону нашої перспективи політичної – це євроінтеграція. Зараз нам складений такий певний часовий лаг, коли треба вкластися, зосередитись, поприймати пакет певних законів. Якщо ця гра в затягування часу продовжиться, в принципі, ну, боротьба за персональну кнопку довела до того, що в принципі більшості реальної в регіонів нема в парламенті. Нема. Це дало результат. Сьогоднішні тестові голосування по таких, ну, вони, ну, цинічне, нагадували цинічне топтання на пам'яті неживих людей, загиблих людей. Але вони вкотре переконали, ну, експертів, в першу чергу, що оцих, ну, ліній ситуативних на зліплення більшості все менше і менше. І якщо вони будуть виникати, то виникати тільки під великою загрозою або розпуску парламенту, або, ну, зміни чогось. Навіть втрата часу на євроінтеграційну перспективу. Наприклад, якщо лідери опозиції не можуть наступити на горло власній пісні і піти на всі, заплющити очі на все, проголосувати, щоб спробувати довести, що не вони винуватці зриву голосування євроінтеграційного пакету законів, а поки що вони роблять все, щоб стати винуватцями зриву цього голосування. Ну чому, Володь? Тому що той, хто... Українці люблять компроміс. Правильно, ні. Ну, так от у нас була тоді боротьба за персональну кнопку, да, вона завершилася компромісом, розумним, нормальним компромісом. Нічого зірвано не було. От зараз дійсно виникає питання, що зараз заплановано, значить, кілька євроінтеграційних законів. От, і якщо до 18 партія... квітня треба щось зробити. Да, і партія, і якщо, скажімо, регіони не голосують постанову по Києву, да, провокуючи опозицію на блокування, а опозиція іде на блокування, і ці закони не приймаються, то тоді партія регіонів почне, значить, переводити стрілки на опозицію. Да. Значить, знову ж таки, непрацюючий парламент, я думаю, що він в даному випадку він буде відповідати інтересам Януковича, бо він дійсно, він бачить, що більшості в парламенті нема. Створювати її кожен раз ситуативно, йому важко, він не звик так працювати, так? Він не працює так, як Кучма і його люди не працюють, щоб знаходити компроміси з різними депутатами. Тому, звичайно, йому треба шукати шляхи, щоб цей парламент обійти. Непрацюючий парламент чи розпущений парламент? Я думаю, що непрацюючий.
Ну, не працюють, справді невідомо, якою буде більшість в новообраному парламенті. Тому що нові вибори зараз... Але з такою більшістю і з такою меншістю, найважливіше, в принципі, Банкові співіснувати досить зручно. Це перше. Друге, парламент в такому вигляді завжди може бути громовідводом на випадок того, що економіка за місяць-другий справді посиплеться. І кого тоді вигідніше зробити, чи ким пожертвувати? Я думаю, що тут вже у нас є претендент так. Номер один, значить, прем'єр-міністр Азаров, який, я думаю, вже нікого не вдасться переконати. Зміна прем'єра на іншу фігуру не дає економічного ефекту. Але економічний ефект такого оживлення інвестицій за рахунок інвестицій в вибори, оце є ще запасна краплена карта в кишені Януковича на випадок, коли економіка справді зависає. Тоді винуватцем цьому робиться парламент, оголошуються нові вибори, можливо, навіть на основі нового законодавства, і ми отримуємо знову пожвавлення інвестиційне, тому що офшорних зон на вибори в Україну закачається знову близько 2 мільярдів доларів таких коротких грошей. І ці гроші підуть в соціалку, тому що це короткотермінові робочі місця агітаторів, всяких штабів і всього. Ну, Володя, я думаю, що все-таки це завжди говорить про цей економічний ефект виборів, але я думаю, що не піде, що Янукович не ризикне проводити вибори до парламенту. Це занадто великий ризик. На старому законодавстві ні. А на якому новому? А на якому? В пакеті вимог є вимога про виборчий кодекс. Ну, правильно, так. Але Януковичу не вигідно проводити по відкритих партійних списках. Звичайно. Йому вигідно по мажоритарці. За мажоритарку, скажімо, не проголосують відкриті комуністи. Партійні списки – це коли рейтингова система, то вигідно. Обласні списки – теж вигідно. В основі лежить принцип, скільки отримала партія. Так. Значить, партія регіонів програла вибори по партійних списках. Тому, значить, я не думаю, що він зробить пропорційний компонент 100%-нім. Да, на мажоритарку не підуть комуністи. Більше того, і сам Янукович бачить, як йому важко контролювати мажоритарників. Підсумок такий, що я думаю, що він не ризикне йти на вибори. Це занадто ризиковано. Я не хочу сказати, що і для опозиції вибори це напряг, це ресурси. Але я думаю, що він не піде на вибори. Чому так спішно голосувався закон про референдум? Оце вже інша річ. Оце да. Ми маємо говорити, ти згадав референдум, я думаю, що була прекрасна стаття Ігоря Калюшка на «Українській правді», де він знову повернувся до цього питання, закону про референдум, я думаю, це дуже актуально, і це, власне, покаже, це Конституційна асамблея, це ширма чи не ширма. Ну, я завжди казав, що це ширма, але зараз Калюшка, який є членом Конституційної асамблеї, він каже, що зараз стоїть питання руба. Тобто, якщо не будуть прийматися термінові заходи, щоб унеможливити, скажімо, дію таких небезпечних речей, як закон про референдум, значить, умовно кажучи, чесні люди, нормальні науковці, вони мають іти з цієї конституційної асамблеї. Тобто, дійсно, закон про референдум – це спрось обійти парламент. Це гарний меседж для опозиції. Візьміть мега цілі на озброєння, для того, щоб ви хочете чіплятись за Київ, то ставте високу планку. От вони говорять про, імпічмент. Ну, нема ні інструментарію, ні законодавства діючого імпічменту. Вони говорять про імпічмент. А чому ви не говорите про цілком досяжну для компромісу парламентського ціль відкликання закону про референдум? Дякую. Він підписаний. Попробуй його відклич, як його гарант Конституції підписав. Це була вказівка банка, їй потрібний був цей закон про референдум. Для чого, до речі, пані Тетяна, я думаю, що це дуже важливо, для чого цей закон про референдум, це настільки небезпека для самого Януковича,
Як це потім буде використано комуністами, Медведчуком і так далі, для ініціатив про митний союз і так далі. Але тим не менше він був прийнятий. Тобто я думаю, що деяких речей і на Банковій теж не прораховують. Вони думають, що вони класні, значить, там політтехнологи, але деякі речі небезпечні для них самих. Щодо того, які речі на Банковій прораховують, як ви думаєте, дуже багато запитань. Так, щодо сьогоднішньої акції, я хотіла повернутися. Микола Катеринчук, як ви знаєте, звинуватив Партію регіонів у провокаціях, і не лише він один. Чи вірите ви в те, що дійсно сьогодні мали місце провокації, хто був їхнім організатором? Зокрема, от щодо тієї сцени, з якої проголошувалися гасла щодо євроінтеграції, Микола Катеринчук сказав, що символіка дуже подібна до символіки партії, яку він очолює. Ваша думка щодо провокацій і ваша думка щодо платної участі людей, які прийшли на мітинг? Будь ласка. Тобто Катеринчук має на увазі, що там були прапори схожі на прапори європейської партії, з символікою ЄС. Символіка. Знаєте, я не звернув на це увагу, можливо, і було. Да? Ну, я б сказав так, це не провокація. Да? Провокація, очевидно, була б, якби там стояла, значить, гасло, значить, європейська партія тут, да? А не там. Але я думаю, що це така, це політтехнології, це мімікрія. От, як на мою думку, ну, це було абсолютно... Ну, для всіх людей було все зрозуміло, так, що там відбувається. Тобто я думаю, що навіть що в Партії регіонів могли б придумати, що ну, вони іноді придумують кращі речі. Придумують кращі речі, да? Навіть політтехнологічно, ніж те, що відбувалося. Стосовно так що не було провокації, не було провокації. Я не кажу, що це провокація, може було інше. Я не кажу про це, да? Тобто провокація для мене, ну, в даному конкретному випадку, це занадто сильно сказано. Значить, це політтехнологія Банкова, да? Провести мітинг в тому ж самому місті. Можливо, там було інше, тобто, де, якщо хтось десь комусь там запилячив там балончиком газу, це вже, скажімо, провокація. Да? Ну, я просто, скажімо, не бачив такого. Але, знову ж таки, я там був менше години, тому що поспішав до вас. Стосовно проплаченості, значить, те, що робили регіонали, ну я походив серед тих людей, серед тих хлопців, значить, тут фотографії є. Ну, для мене якби люди стояли, люди були зібрані, зігнані. Це було абсолютно зрозуміло. Це не регіоналі. Це про регіоналі. Да. Це було абсолютно зрозуміло, що вони були штатно мобілізовані. Щодо опозиції, ну я думаю, що там теж були. Да? Тобто люди, які там з партійною символікою, що вони були, да, з прапорами і так далі. Але дуже багато видно, що людей прийшли, якби прийшли самі і так далі. Да? Тобто я, ну знову ж таки, я йду, розумієте, і значить, хтось там мене, значить, штовхає, там штовхає, каже, молодець, вчора гарно виступив, так їм і треба, і так далі. Тобто видно, що люди якби так тримати, оце підійшли люди з Харкова і так далі, кажуть, ми тут відряджені, ми прийшли. Бо... Тобто зрозуміло, що там ситуація. Тобто я не хочу сказати, що там, мабуть, теж є партійні працівники, значить, з прапорами ходять, але все-таки, та от мені от прислали, от мої студенти колишні, що ми теж там, колишні студенти, да? От, щоб не звинуватили мене в застосуванні адміністративного ресурсу. Що найдивніше, що от люди, які ну, демонструють таку солідарність, ми говоримо про Харків, але чомусь там вдалося відновити, по суті, ну, інструментарій подавлення виключно радянський. Це в ринкових умовах, але цей радянський інструментарій подавлення... Ну, це, я думаю, там окрема розмова, знову ж таки. Тому що для мене, наприклад, було несподіванкою, коли на виборах мера, це що там у нас було, осінь 2010-го, Аваков показав такий самий результат, як Кернес. Да? Тобто, в принципі, воно розкололося навпіл, ну, наче по екзит-полому. Аваков перемагав, ну, то таке. Я, в принципі, навіть не думав, що Аваков покаже такий великий результат. Да? Тобто, все-таки у нього була асоціація помаранчеві для Харкова. Знаєте, тобто, це свідчило про те, що насправді харків'яни владою дуже незадоволені, так? А от те, що, тобто, якби під час голосування ми це бачили, а от те, що дійсно став Кернес і те, що відновлюється ця система, ну це, ну я думаю, що це і кримінальною можна системою, значить, назвати контроль. Це вже не просто радянська, це якась така, це якийсь симбіоз радянсько-кримінальний
І гроші, да. І, тобто все це пов'язано. А пане, ви не сказали про проплаченість, ваша думка? На жаль, ця практика дуже давня, і оскільки з'явилися професійні політики в країні, то і професійні, скажімо так, найманці для політики з'явилися. Ціла група людей, які, в принципі, готові працювати за гроші, задля політики, незалежно від своїх світогляду і переконань. І це дуже прикро. Це такі ланцкнехти політичні, які, в принципі, найманці, лише найманці і не більше. Але я хотів би нагадати, що власне Батьківщина перша почала експлуатувати найманців, ланцкнехтів. Потім і наша Україна долучилася. Давай згадаємо 2004 рік. Давай згадаємо ще, як воно все це починалося. 2004, ще до того. Найперші, наприклад, СДПО, яка вважалась дуже чистою. Так, вона просто адмінметоди використовувала. Тому що адмінметоди, і причому це було дуже показово, бо СДПО свого часу домоглася членства, декларовано, 1 250 000 чоловік. А за СДПО голосували не більше 200 тисяч чоловік на виборах. Через що були, а коли вже, Я думаю, що період, коли дійсно вже є позиція почала... У 2004 році використовували не людей з вулиці, а з підприємств, власниками яких були партійні, регіонали. Це про кого? У 2004 році. Ні, людям платили, шахтарям, які їхали платили, на Київ, їм платили. Платили за відрядження, але їх не мобілізували, їх не ловили на вулицях і відправляли. А в Києві це, вже після 2005 року, в Києві ловили людей, не членів партії, платили гроші, приводили і ставили на... Це стало так. Так. У нас є запитання, будь ласка, ваш сутин. Петро Денисович. Так. Полковник запасу Незирський, газета «Кордон влади». У мене таке питання до вас, шановні товариство. Вам декілька таких от питань, які будуть в одному ланцюгу. Вам не здається, те, що відбувається зараз в Україні, це є до певної міри гротеск? Вам, як політехнолога... Що це є? Гротеск. Гротеск. Тому що історія повторюється двічі. Один раз як подія, а другий як гротеск, як фарс. От. Я був сам... А перший раз це коли було? Що ви маєте на увазі? Перший раз було Майдан, помаранчевий Майдан. Лідери ті ж, гасла майже ті ж самі, розумієте? Ті ж, на мені ж одні і ті ж. Розумієте, і мені прикро, тому що я сам був помаранчевим польовим командиром, я є полковник військової розвідки, начальник Ольчуг, горизвісних, яких ви знаєте, 3 кримінальних справи проти мене, 2 роки позбавлення волі. Тобто я від режиму Кучми хильнув сповна. Вигнаний був з армії за образу Кучми, хоча мільйони українців, і ви в тому числі, кричали «Кучма геть, Кучма злочинець». Мене генерал-полковник записав на диктофон і сказали, що я образив Кучму. От. І от зараз я думаю про себе, що може мене знову заставити вийти на вулицю, знову стати помаранчевим чи не помаранчевим опозиційним польовим командиром? Нічого. Нічого. Я бачу ці лиця, я бачу цих опозиціонерів, в мене навпаки викликає відобрази. У мене таке враження. І тут я пригадую слова Конфуція, 2000 років, які тому жив, і питання до вас. Пам'ятаєте, він сказав, будь-яка хвиля має піну, а піна завжди на поверхні. І тільки потрібен час, щоб піна сіла на дно. Так от була помаранчева хвиля, був народ, це були ми, а була ще помаранчева піна. Колір буцімто однаковий, але консистенція, склад абсолютно інший. Тимошенки, Луценки, Гриценки, Кириленки, Павленки, Кіндер-сюрпризенки. Це та помаранчева піна, яка на наших плечах прийшла до влади, завалила всі помаранчеві ідеали, і зараз вона знову хоче колобрудити в суспільстві. Вона знову хоче всплисти на поверхню. Вигадуються нові гасла, вигадуються нові якісь провокації, щоб знову опинитися на гребні соціально-політичних процесів. Я, як помаранчевий польовий командир, трактую так. Чи не вважаєте ви, що це саме так відбувається? Те, що пропонується нам, це є фарс.
Це є просто принизливий, непорядний. Просто якщо мене хочуть знову обдурити, я вже знову не піду. А де ви мешкаєте? В Києві, як і я. В Києві, да? Так. Значить, ну дивіться, я думаю, ви абсолютно праві в тому, що це було хвилеподібне, і те, що є велике, і було велике розчарування, і ви це правильно кажете. Я думаю, це розчарування, це те, чому кияни не вийшли, ну не кияни, а взагалі українці, не вийшли на захист Конституції в 2010 році, хоча мали би вийти. Да? Тобто тут якраз наша вина теж є. Чому зараз оці мітинги на підтримку виборів в Києві не збирають, скажімо, там не 5 тисяч, там не 10, а там 50 тисяч, а мали би збирати? Що має вас спонукати до того, щоб вийти на вулиці? Ну, я не знаю, ви не вірите, скажімо, тим політикам, хоча далеко не всіх тих, кого ви назвали, скажімо, я б... Тобто, ну, я думаю, що до Гриценко у мене, в принципі, нема особливих таких... Ну, це тому, Кириленка, що ти не професійний військовий, тому до Гриценка. Ні, серед військових різні. Я думаю, що, дивіться, я думаю, знову ж таки, вибори в Києві мають мобілізувати місцевих активістів місцевих громад, тих, хто цим займається, кому це болить. Я думаю, що це якраз поле для активності. Ну, от я бачив там на мітингу, скажімо, стояв на трибуні, стояв Ігор Луценко, значить, наприклад, Ігор Луценко, самовисуванець. Як мені здається, дуже цікава постать, отакий зразок цього громадського активіста, який займається проблемами, який... Ось приклад, от можна підключатися до цієї кампанії, якщо ви не вірите, скажімо, там політикам на горі. Я думаю, що коли постане питання про президентські вибори, знову буде відбуватися якби нова мобілізація. А от, скажімо, вибори в Києві, да, це якраз гарно. От ви не вірите політикам на горі? Значить, можна робити це по цю політику на місці. Або висувайтесь самі, або підтримуйте тих, хто є. Є такі люди. Вони підуть. І, тобто, якщо будуть вибори, скажімо, до Київради, вони підуть на Київради, вони підуть по мажоритарних округах. Я думаю, що там будуть узгоджені кандидати, треба буде опозицію узгоджувати. Ось, скажімо... Да. Ви знаєте, свого часу ще Бісмар сказав, що будь-яка добра справа, нічого не варта, якщо за неї беруться непорядні люди. Знову ми повертаємося до цієї моральності політики. Ми знову ви називали Гриценка. Ви подивіться, як веде себе Кличко. А хто Луценка? А хто жахливі люди? Знову ж таки, я думаю, дивіться, ви дали свою точку зору, я кажу, ви не вірите політикам всеукраїнського масштабу? Може бути така точка зору. Да? Ви не вірите їм все. Я кажу, що є на місцях, є, от, якщо, от, будь ласка, от є місцеве самоврядування, є комітет опору, про які говорив Володя, є гостинна республіка, да? Наприклад, я кажу, тобто є люди, які захищають цей гостинний двір, вони не проплачені. Ну, чекай, підожди. А тепер громадські активісти, які борються з забудовниками або з реконструкторами, реставраторами, дуже часто надають послуги конкурентним структурам в боротьбі за ті ж самі земельні ділянки. Тому тут є небезпека, що люди, які просто, ну, скажімо, через публічну боротьбу здобувають собі ім'я, насправді обслуговують великі кланові інтереси. Це перше. І довіри до таких, ну, наприклад, вся боротьба, все загострення боротьби довкола репліки, а не пам'ятки архітектури. Гостинний двір є репліка, вона збудована на моїх очах, ну, відбудована, і всі знають, що це все було відбудовано не за канонічними технологіями, ну, за якими свого часу був гостинний двір, а на бетоні, цеглі, там, ну, 5 чи 7 видів цегли, де вона на вологість реагує, на вібрації по-інакшому, і це все так розповзеться і все. Але питання не в тому, не було б київських виборів, не було б битви за гостинний двір. Ми ж це знаємо. Тобто, Володя, ти... Але я скажу про інше. Всі погані. Ні, не всі погані. Ну... Але люди повинні дуже добре пам'ятати бекграунд. Тому що, якщо Яценюк тепер спадкоємець Майдану, бо Тимошенко була така собі Долорес і Барурі пасіонарія Майдану, то тепер він пасіонарій Майдану, то я хотів би нагадати, де цей пасіонарій сидів під час Майдану. В Нацбанку.
І ну, не виключено, що там були ще свої ігри під час Майдану фінансові. Там ще шлейфи такі. Чому такий опозиціонер зараз дуже зручний? Бо є що вийняти і показати, перепрошую. Отже, хотілося почути вашу думку щодо ще однієї загальноукраїнської акції опозиції, яка називається «Вставай, Україна». Одна з головних вимог – відставка президента України. Як уже було сказано, абсолютно нереальна вимога. З якими вимогами мала б прийти опозиція до всієї України? Перше, відставка президента передбачає персону, яка замістить президента. А що буде потім? Ну, відомо, що влада безперервна, вона не може. Але боротися, гасло номер один – відставка президента – в даній ситуації виглядає доволі комічно, тому що не представлена альтернативна кандидатура, але і не представлений проєкт країни, за яку бореться влада. По суті, акції опозиції зводяться до того, що дайте нам портфель президента з тими самими повноваженнями. І ми потім, коли вся Україна виє від цього гіперконцентрації повноважень, то я не чув зрозумілої, чіткої позиції від жодної із, правда, в «Свободи» є свій проєкт Конституції, але зрозумілої програми і зрозумілої конструкції країни після Януковича опозиція не пропонує. Вона хоче взяти владу, але в країні Януковича, і стати самим Януковичем. Трошки. Я сьогодні слухав когось там по радіо, виступав опозиціонер якийсь і теж казав, що така позиція, яка є. Да? Тобто ми можемо нарікати справедливо і критикувати теж. Але очевидно, треба виходити з тих, скажімо, з того, що зараз є. Або треба їх створювати. Згоден, так. Да. Або треба створювати тоді нові проєкти. Значить, просто наскільки, скажімо, тобто, знову ж таки, ми як політологи, люди, які займаються там політтехнологіями, як Володя, значить, ми знаємо, що в політиці вирішується певними подіями і циклами. Да? Тобто зараз, скажімо, вибори 2015 року. Значить, вибори Києва це одна ситуація. На виборах мера Києва і можуть вийти і нові політичні сили, і нові, скажімо, і нові обличчя, мажоритарщики. Вони можуть з'явитися. Да? Якщо ми говоримо про президентські вибори, я думаю, що тут уже, крім тих, що є, значить, тобто там фігурують люди, які можуть ще піти там окремо, як Порошенка, наприклад, і так далі, хтось може від влади, але якась принципова нова фігура зараз навряд чи вона виникне за той час, який є. Навіть хай це буде якийсь такий громадський діяч, хіба що є якась фігура громадського діяча, навколо якого відбувається там консенсусно, скажімо, вирішує там опозицію, що ми його підтримуємо і так далі. Значить, один діяч казав, давайте підтримуємо Брюховецького, наприклад, на президента. Ні, це не треба в цей. От. А то скажуть, що я прокламую, значить, свого. Але, тобто, є кандидати, які зараз є, да? І очевидно, що реальна боротьба буде вестися між ними, і реальне узгодження або неузгодження, так, воно теж буде відбуватися між ними. Тут уже чи правильно Володя говорить про те, що да, потрібно мати бачення візії країни? Да, безумовно. Я думаю, що тут не можна сказати, що всі бачать себе Януковичем. Мені здається, що гірше Януковича ніхто не буде. Будь-який з тих опозиціонерів, які... Та система влади, яка... Про фізичну особу Януковича. Все-таки президент – це колективна особа. Так, що та система... Був колективний Ющенко, колективний... А от в тому та справа, що колективного Януковича, як на мене, зараз... От ми якраз думали перед виборами, що буде колективний Янукович, що буде, значить, що він буде приймати рішення з певним пулом, значить, олігархів і так далі. А виявилося, що ні. Просто колективний Янукович малочисельний. Малочисельний, да, і коло акціонерів влади звузилося. І коло дуже важливе, да. Тому ще одне доповнення. Насправді боротьба опозиції за Київ довела іншу вигідну для партії регіонів
формулу, що вибори президента не робляться в столиці. І чим і регіонали, по суті, бавляться нагнітанням ситуації для того, щоб довести, що хто б не виграв в Києві, він не стає фактором всеукраїнської політики. Оце. Ну, я думаю, що якраз тому вони так і чіпляються за Київ і не проголошують, тому що все-таки вони розуміють, що Київ – це фактор. Ну, що Київ – це фактор. Згадаємо, дуже серйозно. Короткий, ну, такий ілюстрація. Згадаємо часи Ющенка, коли адміністрація перейшла в формат секретаріату. Фактично секретаріат – це взагалі навіть такий орган сервільний, маленький. Секретаріат Рибачука, який абсолютно ялова структура, навіть повноваження такого президент-сервісу не забезпечувало. І секретаріат Балоги, який перетворився в гравця політичного, ледь не третю, четверту інституцію в державі після Кабміну і... я думаю, це з особистостями значною мірою пов'язано. Так, тому чому Кличко упирається не йти на Київ, бо справитися із цією складною машинерією дуже тяжко. З іншого боку, Порошенко своїм адміністративним потенціалом менеджерським, він може закрутити, перетворити це в такий серйозний майданчик. Тому... А там у нас скільки? Так, у нас вже, слухайте, ми довго ще будемо? Таня. Є такі філософські... Пані Тетяна, скільки у нас часу ще? У нас ще 5 хвилин. 5 хвилин? Є такий філософський вираз, і ви його знаєте, і політтехнологи, і політологи, що демократія – це є диктатура закону. А є ще інше філософське таке положення. Теорія управління складними системами, вона гласить, чим складніша система, тим більшою має бути її централізація в управлінні. Тобто а держава – це сама складна система, вона включає масу підсистем. Тобто в ідеалі це мав би бути мудрий, добрий, абсолютно справедливий, але диктатор. Як це не парадоксально? Але людство знає, що диктатор сьогодні добрий, а завтра не добрий, завтра буде тиран. І для цього вигадана була демократія, про яку Черчилль сказав, демократія – це погано, але кращого людство не придумало. Тобто демократія – це не є самоціль, це всього-навсього механізм унеможливлення появи немудрого, недоброго, несправедливого диктатора. І от коли сьогодні ви сказали про Януковича, що це поганий президент, то в мене виникає питання до вас. Якщо в державі треба наводити порядок, а демократія – це є диктатура порядку, яка потребує сильної централізації, бо без цієї централізації складної системи управляти неможливо. Дякую, дякую. Ми дякуємо вам за вашу думку. То може Янукович дякуємо. Правильно все робить? Петро Денисович, дякуємо. Скажу так. Улюблений філософ Путіна Іван Ільїн, який страшно захоплювався Гітлером. Але він говорив, що Росію може порятувати просвіщений авторитаризм. Те, що є в Україні, не є просвіщений авторитаризм. Це зовсім інше. Це мотив цієї концентрації влади перед викликами економічними. Тобто, скажімо, найвпливовіший бізнес, який формує всю структуру економічну України, він в очікуванні другої хвилі кризи, яка мала припасти на 12-й рік, сконцентрував, пішов в глибоку оборону. Для того потрібно було перерозподілити повноважень рівно скільки, щоб встояти перед зовнішнім тиском, перед загрозою. Якщо ця хвиля буде відбита, я думаю, що відбудеться децентралізація і зміщення. І тут дякую. Не але це вже суто теоретична тема обговорення, яка не стосується нашої теми прес-конференції, вибачте. І ще одне запитання до наших шановних гостей. На жаль, час наш спливає. Ви знаєте, що сьогодні під Верховною Радою опозиціонери вимагають також скасування пенсійної реформи і відставки уряду. Запитання, чому скасування пенсійної реформи саме сьогодні, а не тоді, коли вона була прийнята, абсолютно спокійною, без зайвої уваги? І чому саме сьогодні відставка уряду? Скасування пенсійної реформи для того, щоб вирвати комуністів із Союзу, із Партії регіонів. Фактично це їхня фішка. І пропонуючи синхронне голосування навіть за кінцеву редакцію, опозиція розраховує, що ситуативно зможе голосувати комуністи, можуть частіше голосувати із
опозицією, ніж з партією регіону. Це такий тактичний розрахунок. Чи піде на це Компартія? Відставка Компартія буде грати ситуативний, ну, скажімо, союзи із тими, з тими, з тими, тому що по суті, це не їх, ні комуністи, скільки б не корчили себе золоту акцію, вони вже не є золотою акцією. Це фактично їхній, ну, останній шанс перетворитися в єврокомуністичну партію, таку якусь, ну, зі зразком італійської чи французької. А чому не протестували тоді, коли приймалися? Тому що, а що тоді протестувати? Ви ж пам'ятаєте, як тоді все приймалося? Тобто, помахом руки і все. Так, що... так саме тоді і протестувати, збирати людей під Верховною Радою. А коли по суті, не було тоді відставка протидії. Уряду і ці два пункти, вони адресовані виключно комуністам. Для того, щоб показати, якщо комуністи голосують і за те, і за те, значить більшості в парламенті нема. Ну, остаточно, без поворотів. Все у нас. І ще одне заключне запитання. Таке. Опозиція висловила думку, що, ну, допускає, що не виключає варіанту, що на наступних засіданнях Верховної Ради знову відбудеться блокування. На вашу думку, чи буде таке блокування? І на які компроміси можна очікувати у Верховній Раді найближчим часом? Ну, ви знаєте, я вже говорив, що, розумієте, ну, от зараз реально от блокування може виникнути, якщо не проголосують, скажімо, по Києву, да, вибори по Києву. Ситуація неоднозначна. Ну, я вже, в принципі, про це говорив, да, тому що треба, скажімо, приймати закони, хто більше виграє від цього блокування. Тобто блокування може застосовувати, але я б сказав, що блокування все-таки це крайній захід. Це крайній захід. Да? А якщо парламент дійсно перетвориться на місце постійного блокування, то тут опозиція може і сама програти, бо їй потрібний цей майданчик. А Янукович може і не потрібно. Ну, якщо парламент буде заблокований по київських виборах, тоді ініціативу остаточно перехоплює влада. Тому ну що, да, вона перекладає відповідальність на опозицію. Дякую. Да, якщо можна, я тоді використаю цей момент, бо в моїй передачі сьогодні на RFM о 8:00 вечора буде один з польових командирів Майдану, який рідко з'являється на телеекранах, це Володимир Філенко, до якого один з небагатьох політиків, який, ну, в принципі, я вважаю, він не заплямований. Я з ним приятелюю з 90-го року. Да, а з тобою ми ще з Латвії, з Риги, з 89-го. Так що о 8 годині на RFM. RFM. І будемо говорити якраз про поєднання оцих позапарламентських, парламентських. Дякую за можливість зробити рекламу. Ми завершуємо пряму трансляцію прес-конференції «Обозрівателі». Дякуємо нашим шановним гостям. Слухаємо радіо FM сьогодні о 8 годині вечора. О 8:08. Дякую.